Марш за права тварин та благодійний футбольний матч відбулись у Миколаєві. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Транспаранти, гасла та колективно підписаний лист президенту. У Миколаєві долучилися до всеукраїнського маршу за права тварин. 35-річна Тетяна Фан, жителька Миколаєва, має 13 котів та 60 собак. На всеукраїнському марші втретє. Я хочу, щоб наша країна, наше місто стали більш гуманними, щоб люди добре ставилися до тварин, розуміли, що якісь проблеми, які є, можна вирішувати гуманними методами, не завдаючи шкоди навколишньому середовищу тваринам. Хочеться, щоб завдяки таким акціям, котрі проводяться, привернути увагу, щоб люди стали добрішими. Анастасія Марципан живе у Миколаєві 8 років. Разом з матір'ю та чоловіком дає притулок травмованим котам і собакам. Тварин лікують та залишають жити у своєму будинку. Зараз у Анастасії Марципан 70 котів та 4 собаки. На марші захисту тварин жінка вперше. Наше терпіння сягнуло критичної межі. Справа у тому, що протягом останнього місяця у Миколаєві тільки до мене звернулися люди за допомогою з 6 котами з переламаними вивернутими задніми лапами. Це не падіння з висоти, це не ДТП, це роблять люди. І ми вийшли на цей марш, щоб нагадати всім, що це неправильно, що ми люди, ми вищі створіння, ми не повинні так поводитися. Нам вже не потрібні ані шуби, ані вбивати когось заради втіхи. Вже не минулі століття. Марш розпочався о 12:30. Стартували з вулиці Соборної. Всеукраїнський марш захисту тварин проводять третій рік поспіль у 24 містах України. Захід відвідали близько 100 миколаївців. Мета маршу – ще раз нагадати, що ми маємо відповідати, нести відповідальність за тих, хто слабкіший, хто потребує нашої допомоги. Ми за права тварин, ми за те, щоб тварин не експлуатували, ми за те, щоб дельфінарії не використовували дельфінів задля розваг, щоб знущання та жорстокість, взагалі як така, зникла і більше не була нормою. Ми за те, щоб тварини мали права, ми за те, щоб просто гуманність була нормою, щоб не було такої кількості постраждалих тварин. І так, як в нашому місті неодноразово ставалися жахливі події, коли і застрелили домашню тваринку і багато чого іншого, ми хотіли б так само долучитися до цього дійства. Завершальний пункт маршу – Каштановий сквер. Там учасники поставили підписи під зверненням до президента України, у якому серед інших пунктів пропонують заборонити хутряні ферми та створити зоополіцію. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаєві на центральному міському стадіоні відбувся благодійний футбольний матч. Зійшлися команди «Легенди спорту» та «Миколаїв Стар». Глядачі побачили 10 забитих м'ячів. Спортсмени перемогли відомих миколаївців з рахунком 6-4. Під час матчу миколаївці могли пожертвувати гроші на реабілітацію заслуженого тренера України з боксу Сергія Корчинського. Нагадаємо, у квітні 2018 року на тренера напали. Лікарі діагностували у Сергія Корчинського закриту черепно-мозкову травму та забиття головного мозку важкого ступеня. Подробиці дивіться у матеріалі Володимира Степанова о 13:30. Зараз я передаю слово студії «Нового дня». Я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного продовження дня. Наступний випуск новин о 13:30.